Із наступного тижня на Сумщині мають масово розпочати жнива ранніх зернових. Зараз молотять ранні культури у трьох районах – Охтирському, Липоводолинському та на Роменщині. Збирають у зимі ячмінь та пшеницю. Які плани в цілому на врожай мають сумські аграрії – далі. Це демонстраційне поле озимих культур Сумського інституту сільського господарства. Тут близько 200 сортів. Більше половини з них – озима пшениця. Кожен сорт має свої особливості, різну вологість, розповідає директор інституту Віктор Кабанець. Цю ділянку, каже, планують обмолотити 16 липня. Тоді аграрії знайомитимуться з кожним сортом, а потім слідкуватимуть, як збиратимуть та аналізуватимуть демонстраційні зразки зернових. До масових збираннях наші аграрії в області ще не приступили, але вже масово збирають озимі ячмені, хто їх сіяв. В області їх небагато сіють, але все-таки ця культура має своє розповсюдження в нашій області. А основна культура, яка ми очікуємо на збирання, це озима пшениця. До масового збирання за нашими прогнозами, за прогнозами наших науковців, аграрії приступлять на наступному тижні, якщо складуться відповідні погодні умови. Синоптики ж прогнозують наступного тижня несприятливі погодні умови. Ми очікуємо, що на початку тижня Сумську область перетнуть атмосферні фронти, і вони принесуть випадання дощів короткочасних, місцями значних, можливо, навіть гроза, місцями град. Вітер посилиться до 7-12 метрів за секунду. Відповідно, температура теж знизиться. Нічна до 10-15 градусів тепла і денна до 19-24 градусів. Можливо, це буде з понеділка по середу, а потім там, можливо, навіть буде прояснення, і ми знову побачимо сонечко. Цьогоріч озимого ячменя буде більше, а озимої пшениці – менше, ніж минулого року, говорить директор Департаменту агропромислового розвитку області Олександр Маслак. Загальна площа, яка підлягає до збирання по ранній зерновій групі, у нас в області становить 241 тисячу гектарів. Це менше, порівнюючи з минулим роком. Найбільше з цієї площі відводиться під озиму пшеницю. Це близько 170 тисяч гектарів. Якщо говорити про оцінку врожаю, який передбачається в цьому році, то він буде нижчий, порівнюючи з попереднім роком. Це пов'язано із тими погодніми умовами, які склалися в весняний період. Зниження урожайності поранніх зернових порівняно з минулорічним очікують на рівні 10%. Усього ранніх зернових планують отримати близько 800 тисяч тонн. Цього, сказав Олександр Маслак, буде достатньо для потреб області і для формування загального товарного фонду. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.